Good morning, Mr. Han. Thank you very much. Я хочу вам подякувати, по-перше, за ваш приїзд. Для нас це дуже важливо у час війни, агресії Російської Федерації проти нашої держави, перш за все проти наших людей, те, що ви так швидко відреагували, те, що так фахово. Я їхав через Польщу, ми бачили і фотографії в усіх країнах світу, фотографії з Маріуполя, з інших міст України. Бачили те, як страждають люди, як страждають діти, жінки, чоловіки. Закон повинен іти зараз вперед, використовуватися для захисту цих людей. Насправді, дуже історичне об'єднання відбулося міжнародної спільноти. 41 країна за 48 годин після мого запрошення в ICC від Колумбії до Японії, стільки європейських країн. Вони зрозуміли, що верховенство права не може жити просто в університетах і судах. Це треба впроваджувати в реальність, якщо ми хочемо, щоб була справедливість. Щоб ці злочинці були притягнуті до відповідальності, я не просто знайшов цей час. Для мене це, ще раз підтверджуючи, дуже важливо. І я не впевнений, що ви знайдете час від керівництва Російської Федерації на такий діалог. Але я думаю, що якщо все буде справедливо, по-чесному, і всі злочинці будуть притягнуті до відповідальності, у вас обов'язково відбудеться такий діалог. I'm looking forward, Mr. President, also to good cooperation. Я також з нетерпінням чекаю ефективної співпраці з Україною і отриманням і інформації всіх перехоплених свідчень для того, щоб дійсно докопатися до суті. Всі розуміють, що відбувається. Є люди, є до тисячі вже полонених, є свідки, є відео, свідоцтво, є все, що вони сказали, без тиску, без натиску. Всі, хто забрали життя у людей, не за що на нашій землі, всі повинні бути покарані. Будемо з вами співпрацювати на найвищому рівні. Дякую, пане Хан. Дякую. На все добре.